Першими в цьому турі змагались місцеві команди з Хмельницького – дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 2006 та ДЮСШ номер 1 2005. З рахунком 23 остання перемогла. Не завжди так трапляється, що команда буває сильніша, але можна і морально надавити, і виграти. 13-річний гравець команди Черкаси Олександр Чубін каже, футболом займається з 8 років та додає, головне під час гри – командний дух. Можу розказати про цей вид спорту з гарної сторони, те, що він дуже тебе мотивує, робить сильнішим та кращим в цьому житті. Участь в турнірі беруть 8 юнацьких команд з Тернополя, Волочиська, Черкас та Хмельницького. Це спортсмени 2005-2006 років народження, розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. У нас постійні виїзди, всі команди приймають участь в чемпіонатах області, чемпіонатах України. Тому кожне змагання – це є етапом підготовки до наступних змагань. Ті команди наші місцеві приймають участь в чемпіонаті Хмельницької області з футзалу, і якби оці змагання теж їхня підготовка. А по весні вже відбудуться чемпіонати області з великого футболу, так звано, на великому полі. Змагання триватимуть 3 дні. Після фінальної гри переможців нагороджуватимуть грамотами, медалями та кубками. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.